Хто у футболках, а хто в куртках. Так у Хмельницькому колегіумі імені Козубняка діти сидять на уроках. Температура у кабінетах тут коливається від плюс 18 до плюс 23. А от у коридорах вже значно холодніше. Бачу куртки на стільцях. Постійно вдягаєте куртки? Не постійно, але от буває таке, що одні холодніші, одні тепліші. Ну, як коли. Класі там більш-менш тепло. А де холодно? Ну, в коридорі. Потрібно вже вам опалення включати? Хочете, щоб було тепліше? Так, бо я замерзаю. Директорка навчального закладу запевняє, температурний режим у колегіумі не критичний, однак вмикати опалення вже потрібно, бо доки в одних класах діти можуть сидіти у легкому одязі, в інших змушені утеплятись. В тих аудиторіях, де північна сторона іде до будови нашої школи, ті аудиторії, звичайно, набагато холодніші, і там тепло необхідне, бо якраз тоді, коли вмикають тепло, в тих аудиторіях доходить до того рівня, як потрібно, 18 градусів. Ще день тому холодно було в дитячих садках і в лікарнях. Та з 2 жовтня у ці міські комунальні заклади подали тепло. На черзі тепер школи. Враховуючи таку ситуацію з похолоданням, тому прийнято рішення було вчора подати тепло в лікарні, в стаціонарні відділення і всі дитячі садочки нашого міста. Ми сьогодні ввечері, в вечірній час, будемо подавати опалення і в загальноосвітні навчальні заклади нашого міста. А от по області опалення у закладах соціальної сфери вімкнули не всюди. Наразі тепло лише в Нетішині, Красилівському та Дережнянському районах. Представники облдержадміністрації на селекторній нараді з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком прозвітували. Хмельниччина повністю готова до зими. Щоправда, прокоментувати це на камеру не захотіли. А от подавати тепло в оселі Подолян планують з 15 жовтня. Та якщо протягом 3 днів денна температура повітря буде меншою 8 градусів, опалювальний сезон обіцяють розпочати раніше.